продовжуємо говорити про Всесвітній день бездомних тварин, який відзначатимуть у світі завтра. І до нас у студію завітала ще одна гостя – це зоозахисниця Руслана Кравченко. Вітаємо вас. Доброго дня. Ви неодноразово, всі вже знають, зверталися до міської ради, аби саме котам надати статус мешканців нашого міста. Як вдалося реалізувати, чи можливо не реалізувати цю ідею? І що ще ви спрямовуєте на те, щоб саме менше у нашому місті було безпритульних тварин? Ну, поправлю, визнати їх частиною екосистеми міста Вінниць. Тому що з мешканців нас депутати дуже насміхались, можливо, ви пам'ятаєте, коли це все відбувалося на сесії. Вони превратили це все просто в цирк, тому що комусь дуже смішно, вони не розуміють, що є дуже багато осіб, ціла армія волонтерів, які кожен день рятують, опікуються, намагають рятувати життя, а от хтось перевів це просто в цирк, тому що мешканцями паспорти, квартири. Визнати частину екосистеми міста Вінниця, тобто дати право на життя, на співіснування тваринам серед людей. Тобто не визнавати їх просто безпритульними тваринами, які підлягають відлову згідно законодавства України, а надати їм можливості бути, щоб ними опікувалися, годували, стерилізували, тому що котів відловити надзвичайно важко. От і тому волонтери, саме вони цим займаються, тому що в нас зараз муніципальний притулок діє, якщо ви знаєте, на Гонти відкрився. Згідно програми, яка була прийнята міською радою, за участі волонтерів, які на цього дуже доклали багато зусиль, попередніх людей, була прийнята програма, побудований муніципальний притулок. З якою ціллю? От саме для регулювання чисельності тварин, щоб не було безпритульних тварин. Чому це заключається? Це не притулок, а це стерилізаційний центр більше. Там утримують тварин тільки 60 днів. Їх відловлюють, стерилізують, але це касається виключно собак. От. А от з котами біда. Тому я звернулася на сесію міської ради, був підготовлений проєкт, рішення, щоб котів теж долучили і визнали частиною саме міста Вінниці. Тому що котів якось обійшли стороною. Але ви знаєте, що це не було проголосовано. Тоді мер дав доручення департаменту благоустрою Ніценко Володимиру Миколаївичу, щоб він співпрацював, внести якісь відповідні зміни і покращити ситуацію в цьому напрямку. Дійсно, відкликнулися, збиралися декілька зборів, чого добились. Значить, домоглись того, що котів ще стерилізують на базі муніципального притулку круглий рік, а не так, як це раніше було. Можливо, ви знаєте, були проекти 500 тварин, тільки стерилізували в клініках міста, і міська рада це фінансувала. А зараз можна круглий рік звертатися в муніципальний притулок, і вони стерилізують безкоштовно. Я наголошую, це дуже важливо. Туди трохи важкувато добиратися, як люди на це нарікають. Але ви знаєте, будь-хто да, дзвонять чи на гарячу лінію, чи безпосередньо дзвонити до адміністратора муніципального притулку, записуватись, і вони стерилізують, і на наступного дня тварину віддають. От, тобто це дуже великий от, внесок зроблений і дуже важливе ще, чого вдалося добитися. Травмовані тварини, от, які попали в ДТП, от вони лежали на дорозі, так що раптом побачили люди збиту собаку і не знають далі, що робити. Можна дзвонити, але це тільки в робочі дні. Теж муніципальний притулок, підсилається машина з лікарем, цю собаку забирають і лікують за кошти місцевого бюджету, тобто на базі муніципального притулку. Там дуже гарна клініка. Там є і УЗД, і лікарі досвідчені, там все обладнання. Тобто, скажімо так, там все на високому рівні. І зараз чим дуже покращили, якби, скажімо, долю і волонтерів в тому числі, тому що коли це лікували за свої кошти, це переходило просто до 18 тисяч боргу за одну собаку. Ви просто уявіть. Ну, якщо собака довготривалого лікування потребує, там і препарати, і шпиці, якщо переломи, і содержання кожен день. А там 250 гривень, 300 тільки просто за те, що її отримують. А ці кошти їх десь потрібно взяти. От так от всіма силами, всенькою Вінниці, всеньким світом намагаємося це робити. От в цьому да. Але питання залишились невирішені цілком, тому що безпритульні тварини, як були на вулицях міста, так і є, ви знаєте. Є ще з собаками більш-менш. І то, я вам скажу, розумієте, безпритульні тварини, чому вони з'являються? Сказати, що та кількість безпритульних тварин, які були раніше, вони вже в популяції майже зникли. Це вже домашні викинуті, чи приплод від домашніх. Понимаєте, зараз більша, найбільша проблема – це виховання свідомості людей. Тому я 13-го числа ходила до мера, до Сергія Анатолійовича,
Він погодився зустрітися особисто, ми з ним про це поговорили, що на сьогоднішній день треба обов'язково зробити. Тобто на підтримку закону про захист тварин жорстокого поводження потрібна обов'язкова пропаганда, здійснювати пропаганду і інформаційну підтримку. Навіть тому самому муніципальному притулку, я говорю, недостатньо інформації, люди не знають, що саме він виконує, яку функцію робить, куди звертатися. Містяни ще цього не знають. Я просила, щоб міська рада інформувала. Можливо, на бордах, на сітілайтах, в громадському транспорті запустили таку, ви знаєте, от іменно акцію і пропаганду, що нагодую тварину, там, пам'ятаєте, щоб міняти трошки свідомість людей, тому що ми нічого не доб'ємося. Дуже потребуємо законодавства вже Верховної Ради. От зараз буде вже нова Верховна Рада, я думаю, я буду звертатись, обов'язково ініціювати, щоб вони все-таки прийняли закон про обов'язкову реєстрацію і стерилізацію домашніх тварин. Так як ви говорили про досвід інших країн, якщо ця тварина буде чіпована, її просто викинути на двір, безнаказано, скажімо так, це вже буде неможливо, тому що вона буде прив'язана до хазяїна і буде зрозуміло, чия це тварина, і обов'язково стерилізувати. Тому що поповнюється армія оцих тварин, скільки б ми не стерилізували, що б ми не робили, безкінечні приплоди, це, ви пам'ятаєте, оці собачки, яких я вчора рятувала, я вам говорила, да? Це два стафорда. Це взагалі такі породісті собаки, їх викинули ще цуценятами, людина їх взяла до себе, виростила, вигодувала. І от вони захворіли і прийшлось вести їх вчора з бару, тому що там немає ветклінік, надати допомогу, поставити ці капельниці. Тож, представте, породістий собака, і його вже викинули, його вже доля от така чекала. От овчарку зараз викинули, живе от в полі на стадниці. І з маленькими цуценятами голодала страшно, ловила курей, а в нас люди дуже нелояльні до тварин. Ви знаєте, що таке відчуття, що от наскільки егоїзм просто мене просто вражає. Замість того, щоб погодувати, то краще вбити, вивезти, ну що там, що угодно, аби тільки з очей подальше і все. От в дворах зараз дуже багато конфліктних ситуацій, тому що хтось годує, а хтось не хоче, щоб годували. Я з цього приводу теж зверталася до мера, я просила, чому мені нужен документ про визнання котів, частини КСМ міста Вінниці, тому що це вже буде зрозуміло і впорядковано. Коти і зараз живуть, ну вже будуть відповідальні особи, які будуть за цим всім слідкувати і дивитись. Можна буде з когось навіть запитати, якщо годуєте котиків, щоб не було бруду, мисок, ну ви зрозуміли. Тобто вивести його на нормальний рівень. Ну, от. Щоб люди знали, що вони відповідальні і що це буде покарано, якщо буде не так. І зараз є відповідальність, і кримінальна відповідальність, і адміністративна. Стаття 89 адміністративного кодексу передбачає штрафні санкції достатньо серйозні, а кримінальна відповідальність теж є, і це позбавлення волі, і ну, дуже суттєво. Ну, дуже важко знайти і покарати, тому що саме ці люди, які не мають, напевно, чим зайнятися, крім як піти купувати отруту і травити, вони, ви знаєте, це низького складу характеру, навірно, і я сказав навіть десь якомусь трусливі, вибачте за слово, тому що вони це роблять все таємно, тихенько яду кинув і пішов. І встановити винного, навіть якщо ми звертаємося до поліції, цього нічого не доведено до кінця. Можливо, пройшло минулого року, знаєте, був дуже страшний випадок в Вінниці, коли зняли шкіру собаки на тяжилові живйом, і він ходив по тяжилові без шкіри, шкіра сповзла, значить, вниз, і він просто йшов. Цей собака помер від больового шоку, тому що його забрали, надавали допомогу, але його не врятували. Відкрито було кримінальне провадження по факту такого, значить, жорстокого поводження. Але я вам скажу, що ви знаєте, ні поліція не зацікавлена шукати нічого. У нас було заключення субмедексперта, які ці рани мають характер, але поліція закрила кримінальне провадження, що його просто збила машина. Знаєте, тут треба працювати і з поліцією, і з громадянами. Тут проблема не в безпритульних тваринах, а на сьогоднішній день в менталітеті і в професійності людей, які повинні за цим всім дивитися. Це дуже важко. Якщо от хтось побачив от на вулиці якусь тваринку, яка чи хтось її знівечив, чи щось все-таки бачить, що вона нездорова, куди можна звернутися? Ну, якщо бачить, що нездорова, то треба звертатися в муніципальний притулок, що ця тварина безпритульна. І якщо це робочі дні, на жаль, субота, неділя, да, це вихідні дні, тому я рекомендую, не проходьте повз, потрібно надати допомогу, ви надасте допомогу, колись вам хтось надасть допомогу, коли ви потребуєте, то ви повинні розуміти, що воно є віддача. От звертатися, у нас є ветклініки дві, які працюють цілодобово і в вихідні, можна звернутися до них, а потім цю собачку вже перевезти в муніципальний притулок в понеділок. Але звертатися обов'язково, не будьте байдужими.
Це по-перше, якщо бачить, що хтось задає побої, чи є якісь жорстокі, обов'язково викликати поліцію, бажано фіксувати це на телефон. Я розумію, що тоді не до телефона, але щоб були якісь докази. Тобто, прошу, реагуйте, не проходьте повз. То люди, ой, це не наше, ми прийшли. Ви дивіться, навіть людей, люди бувають лежать на дворі і до них якби не підходять. Я не розумію, звідки зараз така байдужість до чужого болю і страждання. А собаки, вони тим більше, воно ж само собі не допоможе. Знаєте, не має грошей заробити і в клініку дійти. Можливо, телефон гарячої лінії озвучте все-таки? Ну, міської ради, 1560, здається, да? От на нього можна заявку залишати. І зараз не готова вам сказати, є адміністратор муніципального притулку безпосередньо, їхній номер телефона, там городський номер. Можна дзвонити, завжди беруть трубку, за що я їм теж дякую, тому що є все-таки реагування і працюють люди достойно. От, і, ну, от, на сьогоднішній день є зрушення в кращу сторону, але є багато ще роботи, яку потрібно зробити. І тому я прошу міську раду, щоб вони звернули таку увагу, знову йде зима. Знов цим кватеринам немає де подітися, підвали і все заколочено. От, знаєте, якщо навіть купа сміття, то чомусь винуваті коти і собаки. То, що розкидали люди. Тому от, я думаю, потребує навести лад. А більше я хочу ще додати, що дуже багато міст в Україні, які вже визнали котів, частиною якось міста Вінниці, це Запоріжжя, Дніпро, Львів, Одеса, Київ. Це міські ради, це не всіх, яких я переказувала по пам'яті, які признали котів. Теж зробили, ви ж знаєте, тим більше, що коти є природними деретеризаторами, тобто вони виловлюють мишей, щурів. Якщо знищувати котів, то в нас вже є такий приклад, що на юності сидять криси біля під'їзду великі, навіть вдень. Ну, от, да, і от показували, можливо, ви бачили, вона вже нікого не боїться, там вона така велика, що її коти бояться. І люди бояться. Знаєте, от я говорю, хочете мати таких сусідів, як пацюки, які ви знаєте, що розносять із заразою все, то... Да, коти не загроза. Будьте просто добрішими. Краще погодувати, поставити мисочку з водою. Зараз особливо, коли спека. От я надіялась на дощ вчора, тому що голубам попити водички. Де взяти тваринні водички? Значить, до речі, теж з міською радою зараз обговорюємо таку ініціативу зробити поїлки для тварин по місту. Да, і вони погодилися, чекають від нас, щоб ми надали якусь форму, яка вона має бути, щоб зробити кошторис і зробити десь встановити в місцях, щоб тварини могли мати доступ до питної води. Це і птахи, і собаки. Ви знаєте, що це теж проблема. От ми можемо прийти і відкрити кран з водою, а де взяти води? А вони безпомічні, так? Абсолютно безпомічні. Ви знаєте, коли дивишся на життя очима тварини, дуже я колись бачила на Поділлі давно, коли не було дощу, був асфальт, як він лапкою дер асфальт. Я не могла зрозуміти, чому. Тому що там десь якась водичка пробивалась, і він просто лапою дер асфальт, щоб напитися тої води. Ви представте, наскільки це страшно. Ми зрозуміли з ваших слів і взагалі зрозуміли, що найкращий друг так тварини – це людина, і треба їй допомагати. Так. І ось сьогодні нам пані Руслана озвучила всі аспекти, як ми можемо їй допомогти, що потрібно зробити, куди потрібно звертатися. Тому, люди, не будьте байдужими, звертайтеся. Якщо ви бачите якусь тваринку, зараз, на слава Богу, як каже пані Руслана, воно вже більш піднята ця проблема, і вже вона вирішується, тому рухайтеся прямо в правильному напрямку. Не залишайте тваринку просто на вулиці, знаходьте її сім'ю, родину і будьте добрими.